Унікальний біонічний протез руки розробили наші науковці із Сум. Завдяки штучному інтелекту апарат може сам навчатися нових рухів. Розробники запевняють, що цієї функції поки що немає навіть у закордонних аналогів. Як працює новинка, бачили наші журналісти. Ідея створити такий протез з'явилася у винахідників через велику кількість поранених у зоні АТО. Він не тільки може просто стискатися і розтискатися, але ще й деякі більш складніші рухи, що можуть окремо кожен із суглобів рухатися. Та основна відмінність моделі у здатності виконувати не лише вже запрограмовані рухи, а й навчатися нових. Усе завдяки вмонтованому штучному інтелекту. Над цією розробкою науковці працювали близько півроку. Кажуть, уже досягли результатів, на які не здатні закордонні аналоги. Можна протез навчити новим рухам, удосконалити їх, а в той час як закордонні аналоги, вони не адаптуються, вони просто є в своїй базовій комплектації з базовим функціоналом, який не змінюється в процесі експлуатації. Зараз молоді вчені працюють над покращенням зовнішнього вигляду апарату та його технічних характеристик. Зрештою, вдосконалений протез зможе працювати цілий день без підзарядження і коштуватиме значно дешевше закордонних варіантів. Це покращення точності рухів, збільшення класів розпізнавання, ще більше підвищення швидкості перенавчання. Менша батарея буде, вона менше важитиме. Сам кінцевий продукт, мабуть, буде коштувати приблизно около $2000. Імпортний аналог коштує не менше $10000. Щоб новинка якнайшвидше стала доступною тим, хто її потребує, вченим зголосилися допомогти представники громадських організацій людей з інвалідністю. Безумовно, треба консультуватися з людьми, які би це безпосередньо потрібно. Насамперед, для тих, хто має кісткові м'язові якісь порушення, хто отримав поранення навіть в зоні бойових дій, хтось травмувався, чи то дорожня транспортна пригода. Загалом у Сумах направлення на протезування торік отримали більше сотні людей. Утім, щоб завершити роботу над проектом, винахідникам не вистачає коштів, тож активно шукають спонсорів. Поліна Спасенко, Анастасія Горпінченко, Анна Валевська. Новини телеканал Інтер.